Уже собираем посуду зі столу. Роздивляюсь букет. Вчора так і не розкрилась лілія. Я сиділа на трісь-трісь-трісь. Дивлюсь, цвіточок уже так наклюнувся розкриватися. А сьогодні розкрився. Ой. Як наче художник розмалював, да? Так красиво в природі все задумано. Ось іще одна наклювується, відкриється. Красота. Ну, треба оці штучки обірвати, бо вони, якщо осипляться, замажуть скатерть і цвіточки. Красиво, боже, як красиво, я не можу налюбуватися. Вони так приємно пахнуть. І тут такий у них стебель капітальний, як дерево. Я була в Голосеєво, зайшла на кладбище, там, типа, така капличка нова побудована. І там такі лілії, ну я обрізала, бо дуже довга була, а там не обрізані, вони взагалі в рост чоловіка. Це хтось такий вирощує шикарні лілії. От такого своя дача, свій будинок, то красота. Дівчата інколи мені висилають фотки, я взагалі любуюсь. Клас. Гарного вечора вам всім. Людочка, твої цвіточки.